Остання війна. Розповідь про те, як відбувалася деколонізація свідомості українського суспільства упродовж років незалежності, яких помилок допустилися українці, і чи можна їх було уникнути. Кілька поколінь українців роками і десятиліттями звично ходили вулицями Пушкіна, площами Толстого, не зважали на монументи Леніну і червоні зірки на будівлях. Більше того, ми вважали імперські символи своїми, звичними. Тим часом вони маркували підкорену територію. Ми довго навіть не усвідомлювали цього. Російська імперія століттями була. Комуністична, тоталітарна влада тут була понад 70 років. Вплив шалений на свідомість людей. Зрештою, давайте скажемо собі щиро, прямо і відверто. Ми всі отримали колоніальну освіту. Неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована, де немає різниці, біля якого пам'ятник. Ти чекаєш дівчину. Так вважала більшість з нас. Ми не розуміли, які загрози несе наша поблажливість до знаків і символів імперії. Ба більше, ми пишалися тим, що так глибоко знаємо імперську культуру. Можливо, найстрашнішою метафорою наших помилок стала історія з Ірпеня, коли на вулицях імені російських поетів росіяни вбили мирних мешканок. На Пушкінській вулиці, на Лермонтова, вони розстріляли дівчат, жінок і потім їздили по ним танком. І Пушкін, і Лермонтов, і Тургенєв – всі вони є квінтесенцією вбивчої в прямому сенсі, величі не в прямому сенсі руської культури. А ще ми побачили, як російські війська, окупувавши українське місто, відразу збивають наші символи, руйнують музеї, пам'ятники, вилучають і знищують українську літературу та підручники з історії у бібліотеках. За танками одразу йде Пушкін, і невідомо насправді, хто приходить першим – Пушкін чи танки. Якщо ти говориш, яка разниця, то означає, що тебе твої будуть летіти ракети. Разниця є, разниця величезна. Бо це є питання безпеки, тому що, маючи пам'ятники Пушкіна і вулицю Некрасова, ми визнаємо, що ми є частиною більшого імперського проєкту. Я думаю, що зараз люди з менталітетом «какая різниця», вони стають досить швидко українцями. Дякуючи тому, що людей, які не могли визначитися, почали обстрілювати ракетами. Росія пішла остаточно війною на Україну тому, що їй здавалося, що ми драглисті, що з нами можна справитися. Бог втомився дивитись на нас, як на країну невивчених уроків, і зрештою вдягнув форму Збройних сил України. Як культура, мова, історична пам'ять пов'язані з питанням національної безпеки? Я, Мирослава Барчук, журналістка і телеведуча, продовжую говорити про це з моїми співрозмовниками. Я, Віктор Ющенко, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Новообраний президент Ющенко розпочинає політику повернення історичної пам'яті. Багато уваги приділяє темі Голодомору, відбудовує зруйновану росіянами гетьманську столицю Батурин. Була столиця, яку імперська Росія взяла, спалила величезну частину батуринців у самому соборі кафедральному, який був знищений до фундаменту. Описи збереглися, скільки тисяч людей було повішено, скільки на палях і так далі, і так далі. Де хоча б одна могилка є, присвячена невинно убієнному батуринцю. Дитинці, жінці, родинам і таке інше. Її не було. Проросійські політичні сили, комуністи, соціалісти, регіонали відразу починають потужну кампанію в медіа і в парламенті. Друкують псевдонаукові брошури і книжки. У літературі, яка цілком легально видається в Україні, пишуть про те, що Голодомор – це вигадка. І відверто застерігають, що, мовляв, пам'ять про Голодомор – це націєтворчий елемент, і що ця пам'ять
загрожує об'єднанням українців на основі західних цінностей. Ющенка в Америку! Ющенка в Америку! Ющенка в Америку! Стояти проти Ющенка було найлегше, заперечуючи політику національної пам'яті. Було найлегше, збираючи під свої прапори людей, які марили комуністичним минулим. Чи це був опір спільнот, чи це були такі масові підбурювання і постанови. У цього протистояння завжди були ляльководи, які знали, що з радянського, на які треба давити кнопки. Спротив гуманітарній політиці Віктора Ющенка, пов'язаного з пам'яттю про Голодомор, мав два компоненти. Перший – це те, що тобі треба відмовитися від стратегії забування, і тобі треба почати пригадувати. Пригадувати щось, що болить. В твоїй сім'ї завжди, напевно, були якісь складні вибори. І ці вибори, можливо, не були такими, що ти пишаєшся. Друга частина полягала в суто прагматично, бо була велика потреба теж в прагматичних реформах, економічних, політичних. Часто коментатори говорили про те, що культурна політика затуляє начебто необхідні реформи політичні і економічні, але більшою мірою, напевно, це все ж таки було пов'язано з травматичністю цього спогаду. Терор голодом в Україні мав цілеспрямований характер геноциду. Ми поділяємо біль всіх постраждалих народів. Просимо спільно вшанувати кожну національну трагедію і не допустити новітніх спроб героїзації диктатури Сталіна та його режиму. Політика відновлення національної пам'яті, боротьби з національним склерозом завжди відбувалася як боротьба політична. Це завжди було не соціальним актом, соціальним дійством, а завжди було політикою. Коли стало очевидно, що для порятунку підмоченого іміджу помаранчевої команди треба буде будь-що зіграти на темі голоду, то терміново виписали із Сполучених Штатів Америки такого собі голодоморного фантазера, доктора Джеймса Мейса. На порядок дня я поставив питання Голодомору 32-го року, 33-го року як геноциду. Ми виграли голосування, дякуючи одному голосу. Якби цього голосу не було, у нас не було б рішення. Рішення прийнято. Спасибі. Над пізнім Ющенком сміялися, зокрема на деяких концертах щодо тем, пов'язаних з Голодомором. Бджолиный король, опять не то, сеньор Голодомор. Слушайте, по-моему, он президентскому компьютеру пароль подбирает. Точно. Чи ржали з Ющенка, чи ржали з політики національної пам'яті. Можна витлумачити, що це з політики національної пам'яті. Можна витлумачити, і я схиляюся більш вірогідно, що сміялися із зловтішно із помсти Ющенкові. Що би на той час не було сказано проти Ющенка, воно сприймалося злобно, а так йому й треба. Всі ці, перепрошую, називаємо своїми іменами старі гебійські технології, впроваджені в українське суспільство цією інформаційною підготовкою захоплення і поділу України, вони всі нам сильно замутняють візію. Ми не бачимо, де внесене, а де наше. Я вважаю, це конкретно червона лінія. Це висміювання цих речей, але воно щедро тиражувалося партією регіонів, його політичними опонентами, і, відповідно, вони намагалися таким чином знецінити Ющенка, але насправді вони дуже сильно пошкодили пам'ять і гідність тих людей, яка мала би захищатися пам'яттю про Голодомор, про злочини тоталітарного режиму. Сміятися над святинями – це теж було частиною політики, спрямованою на розкол, удаючи, що вони виступають за єднання країни. Ці деструктивні сили завжди сіяли зерна розбрату, завжди харчували з цього розбрату. Якщо ви загубили пам'ять і будете говорити про національне питання у вигляді того, щоб кожен тиждень у вас варена курка була в кастрюлі, цим ви не заведете націю. Якщо ви пропустили в школі заняття про націю, ви пропустили про фундамент, на якому будується держава.
Голодомор – це не те, що було колись в 33-му році, і низка далі жалібних історій про те, як хліборобів виганяли з їхніх хат, і як вони вмирали в ровах і на снігу, і так далі. Що із викраденого в Україні, окрім зерна, Росії вже вдалося продати? У вас весь час голова болить про те, де б та що б вкрасти, і ви гадаєте, що усі так чинять? Якщо Голодомор – це тільки 33-й рік, минуле, яке було, і яке треба пам'ятати, щоб воно не повторилося. Воно якраз і повторюється. Весь цей зерновий коридор і всі ці розбомблені зараз російськими ракетами елеватори з зерном на українському півдні – це реактуалізація нашої пам'яті про 33-й рік. Здавайтесь! Я піратський капітан! Я прийшов по ваше золото! У 2006-му Кабмін видає постанову про обов'язкове озвучення українською мовою іноземних фільмів, які показують у кінотеатрах. Фільми з російським дубляжем, куплені в Росії, відразу ж виявились непотрібними, бо український був не гіршим. Типа, це ж мій капот! Мій капот! Я його не бачив 20 років! А отже, російські кінопрокатники і їх українські партнери втрачали бізнес. Почався опір українізації прокатного кіно. Проросійське парламентське лобі заявляє, що класику російського кіномистецтва Тарковського, Годара чи Бунюеля українською ніхто не дивитиметься. Вони прекрасно розуміли, що відкриття якраз широкими масами того, що телевізор може промовляти українською мовою, в тому числі так і Годар, і Бунюель, розуміється, вони були проти. Розуміється, вони кістьми лягали. Слава Богу, якісь сили політичні пробили цей закон, дубляж українською мовою. І справа в тому, що наш дубляж український, він був просто неймовірно якісний. Я знаю багато людей російськомовних, які дивилися український дубляж, тому що він був якісний. Реакція на закон про дубляж 2006 року – це абсолютно свідоме продовження тієї самої політики. Це абсолютно чітке розмежування архаїки і модерну. Модерн російською, архаїка дозволяється, тобто малоросійський язик дозволяється як милий курйоз. И вместо привычного сейчас здоровенький Булый сказал: давайте не будем. Я вам не хто-небудь, не що-небудь і кое-що понімаю. Це ось наслідок такої послідовної системної політики подавлення ось цієї громадянської свідомості. Виховувався цей страх бути інакшим і така самомаргіналізація. Я предпочитаю так, якщо не можеш говорити нормально там на українській мові, то краще розмовляти вже на російській. Ця роздвоєність психологічна дуже глибоко вворана указом в Бадемсі, всією цією бадемською політикою, за якою ось тут твоє хохол стіло. Але сорі, значить, там, де починається друк, преса, газети, пошта, телеграф і сяють вогнями, значить, бульвари великих міст. Ось все це по-русски. Українську мову забороняли протягом 400 років, десятками законів і циркулярів. І в УРСР, і в часи незалежності українська далі залишалась ознакою непрестижного світу, знаком причетності ніби до нижчої касти, до маргіналів. Шукали, наприклад, нав'язували регіонам підручники непотрібною мовою. Прізвиська Кугути, Рагулі, Колхоз, Мавнюки, Бандери, національне озабочене стосувались перш за все україномовності. Це ставлення записалося у колективній свідомості цілих поколінь українців, змусило їх переходити на російську. Мені краще подобається, як людина говорить по-російськи. Да. Я не знаю, чому це якась мова більш така лагідніша, якась така. Люди, які переважно з україномовних регіонів, сіл, маленьких містечок цих областей, які перебиралися до великого урбаністичного місця, переходили в російську мову, русифікація, а також спотворена українська мова і нав'язана оця насмішка над нею, яка культивувалася містянами, ці люди, боячись бути посміховиськом, обирали російську. І далі самі були першими гонителями української. Я дуже добре пам'ятаю, як я, людина з україномовної родини, відходила, щоб позвонити своїй мамі. І я не хотіла, щоб мої однокурсники, однокласники
чули, як я спілкуюсь українською мовою. Українську не забороняли, бо це суперечило би засадничим догмам КПРС. Ні, її вивчали в школі, книжки друкували, газети, телевізор був із радіо. Але якщо ти в побуті або на роботі наполегливо спілкувався рідною мовою, ти автоматично сприймався, не як український буржуазний націоналіст, але, скажімо так, схильний до націоналізму. Тобто ти був підозрілий. Опір українізації ще 100 років тому дотепно описує драматург розстріляного відродження Микола Куліш у п'єсі «Мина Мазайло». Саме там тьотя Мотя з міста Курськ вигукує «прилічніє биць ізнасилований, чим українізірований». Цікаво, що там же Куліш фіксує імперську риторику про українську як вигадку австрійського генштабу. Малороси, септо-руські. А частина, з'явіть собі, галичани, септо австріяки. Ця риторика збережеться і знову спливе за 100 років у тезах п'ятої колони Кремля в Україні. Я проти львівсько-галицьких діалектів, які засмітили сьогодні засоби масової інформації. Я не вважаю те, що нам пропонують українською мовою. Це відрижка тієї частини України, яка колись була постійно під чиїмось гнітом. Навіть після нападу Росії на Україну політичний опір дерусифікації мовному закону триватиме. Насправді, ніде, окрім будівлі цієї проклятої народом Верховної Ради, не існує мовної проблеми. Цей закон, який створює мовне гетто, тотальну насильницьку українізацію. Мовне питання продовжить підміняти проблемами економіки. Іншими словами, розмовою про те, чи можна намастити мову на хліб. Тому що бізнес він нагодує, мова не нагодує. Розумієте? Мовою чи мовним питанням точно не нагодуєш. Мову на хліб не намажеш – це констатація статусу кво. Російську намажеш, а українську ні. Російська прогодує, а українська ні. В Росію ми держали путь, щоб заработать хоч чуть-чуть. Ми досі не розуміємо, що війна то йде, зокрема, і за те, яка мова мажеться на хліб. Мова – це не засіб. Точніше, мова – це не тільки засіб, як сказав би Кант. Тому очевидно, що мова стає простором якоїсь культурної, цивілізаційної боротьби і переваги в цій боротьбі. Це треба плекати, але дуже сильно важливо підкреслити, що це не може бути тільки засобом. Ми маємо її берегти тільки тому, що вона прекрасна. Коли я народила дітей, коли народила свою дочку першу, і тоді я зрозуміла, що я ніколи не зможу з нею говорити російською. Але в якийсь момент одна з моїх доньок прийшла і спитала: «Мам, а чому ми українці? І нас так мало, а їх так багато?» Я дуже добре пам'ятаю, вона відчувала якусь невідповідність. Вона в Україні, вона говорить українською мовою, але при цьому вона є меншістю. Українська мова – це доля. Кожний з нас в якийсь момент робив вибір на користь цієї культури. Вибір, який не давав жодних, я повторюю, жодних дивідендів. Іван Франко міг би писати польською або німецькою. Ольга Кобилянська – німецькою або румунською. Леся Українка – російською. Тарас Шевченко – російською. Василь Стефаник – польською або німецькою. Для мене завжди мала значення не популярність в такому буквальному сенсі слова, а те, що я розвиваю українську цивілізацію. Саме тому я уявляю собі думки цих людей, які були переді мною, які будуть після мене, які будуть обирати українську мову як мову культурного вибору. Я обязан защищать жизнь. Я зобов'язаний захищати життя та достоїнство російських громадян, де б вони не перебували. У серпні 2008-го Росія окупувала частину території Грузії. Верховна Рада України не спромоглась проголосувати жодної з 7 постанов, щоб засудити військову агресію Кремля або бодай висловити свою позицію. Поверніться до постанови Верховної Ради, де слово «Росія» не вказана була, де у нас йшов, знаєте, така фатаморгана. Про якогось агресора йшла мова. Де той агресор, там, який напав на Грузію? Бог його знає.
Більшість українських політиків і медійників вважали, що краще дотримуватись нейтралітету. Віктора Ющенка навіть критикують за те, що він летить до Тбілісі разом з президентами Польщі та країн Балтії. Ми сьогодні сюди приїхали сказати вам такі слова. Грузія – наш друг. Грузини – наші друзі. Нейтралітет українських політиків, більшості українських політиків, це та причина, яка ще в значній мірі існувала і до 2014 року, до якоїсь міри 2022 року. Це п'ята колона українських політиків, де орієнтація на Москву була ключовою доктриною. Я дуже добре пам'ятаю літо 2008 року і війну Росії проти Грузії. Я включала українське телебачення, і я розуміла, що я не розумію. Тобто ніхто не міг чітко фактами дати мені інформацію, що насправді відбувається в Грузії. І лише включаючи «Голос Америки» тоді, я починала розуміти, що, коли, куди, чому і так далі. Я не певна, чи розуміла взагалі еліта до кінця, наскільки вагомі ці кроки були і наскільки важливо було проявити позицію саме тоді. Камеру сховай. У абсолютної більшості людей, які знайомі із політикою Путіна, її формулюванням, амбіціями, які він декларував про найбільшу трагедію ХХ століття, втрата імперськості, втрата полюсу, відновлення геополітичної місії Росії і так далі. Це весь бред. То у тебе наступає дуже швидкий висновок. Не питай, по кому дзвонить дзвін. По тобі. В той момент інші українські політичні лідери хіхікають і відмовчуються. Я точно без краватки можу проводити вечерю. З'їдять гості. Прем'єр-міністром тоді була Юлія Тимошенко. Чіткої заяви чи засудження дій Росії тоді в Грузії ми не почули від української еліти, від українського політикуму. А що вже казати про пересічних українців? Тобто все це було видно, все це можна було передбачити. Просто українська влада не хотіла цього робити. Багато українців дивилися це крізь призму російських істориків, так, які нам говорили про те, що Росія приносить благо і розвиток. Це те, що зараз, в чому вони намагаються переконати увесь світ. Те, що вони роблять в Україні, це на благо українців. У 2008 році ми опинилися на одному рівні. Що політичний клас вирішив, що питання по Грузії буде підпорядковано політичним інтересам, кон'юнктурі, стосункам з Росією і так далі. І суспільство, в принципі, на це поставилось. Ну, кому цікава чужа війна? Ну, що то там глибоко в переважній більш. Були інтелектуали, були невеликі групи там мітингарів, але це не викликало резонансу. Після нападу Росії на Грузію видання «Український тиждень» виходить з обкладинкою «Наступною буде Україна». Коли ми вийшли з цією обкладинкою, вона така, знаєте, наочна, переконлива. І реакції були несподівані. Колеги і друзі казали, ну це занадто, цього не може бути, до цього не дійде. Багато хто вбачає в обкладинці «Українського тижня» просто істерію. Більшість українців далі не розуміють важливості приєднання до НАТО і схиляються до ідеї нейтралітету і позаблоковості. Вже визначені дати, коли ми будемо проводити активно масові заходи протесту проти вступу України до НАТО. А чи потрібен Україні взагалі цей блоковий стан? Переважна більшість українців були проти вступу України до НАТО. Ці тенденції почали змінюватися тільки після того, як Росія напала на Україну і окупувала Крим і Донбас, і те не дуже рішуче. Навіть після анексії Криму і окупації Сходу українські політики і дипломати все ще озвучували ідеї про нейтралітет і висловлювали скепсис щодо членства України в НАТО. Ми маємо перейти рано чи пізно на різні форми багатовекторності та нейтральності. Україна, я ще раз повторюю, повинна мати постійно нейтральний статус. Репетиторство, яке йшло з Москви, поради, які давала Москва, це ваше місце в стойлі СНД і її безпекової моделі, вірніше, оборонної моделі. Перемогти це зло нам удалося буквально декілька років назад. Але чому Україна згаяла 30 років, щоб прийняти на суспільному рівні цю філософію? Вступ до України та НАТО, я думаю, що це абсолютно реалістична
Дорожня карта. Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО. Зрозуміло, що на момент нападу Росії на Грузію у 2008-му, коли стали очевидними загрози від Москви, ядерна зброя та її носії, успадковані Україною від СРСР, були або утилізовані, або передані Росії. Ми тим самим підняли авторитет України, політичний імідж України. Однак ядерний потенціал – не єдиний військовий актив, який втратила, знищила або розпродала Україна. Паралельно відбувалося скорочення і звичайної зброї. І Україна, як правонаступниця Радянського Союзу, також стала стороною договору про скорочення звичайних озброєнь в Європі і пропорційно взяла на себе зобов'язання скоротити оці величезні конвенційні сили. З іншого боку, ніхто не заважав нам розвивати свою ракетно-космічну галузь, виробляти для власної армії надсучасну зброю та військову техніку на власних оборонних підприємствах. Чи скористались ми можливостями? У 3 поспіль міністрів оборони України я питав відкритим текстом, це ще давно було, у нас є воєнна доктрина? Хто наш ймовірний противник? І щойно я це питав, вони просто застигали і починали очима шукати прихований мікрофон. Говорити вголос про те, що колись на нас нападе Росія, було абсолютним табу. Табу! Збройні сили, щоб розвивати військово-промисловий комплекс, треба визначитися, хто наш вірогідний противник. Сказати о тому, що Росія може напасти, окремо боялись цього питання, хоча знали, що Росія може і нападе в кінці кінців. Хтось може повірити, що Росія, окрім таких дрібних уколів, почне воювати з Україною? Ніколи. Ми ні на кого нападати не будемо, на нас ніхто не нападе, і це стримувало розвиток і стримувало фінансування. Нас відключали від електроенергії, обмежували постачання газу, і наші фахівці, наші сім'ї наших авіаторів відчували на собі велику скруту. Україна успадкувала 44 стратегічних бомбардувальники. Це було 19 Ту-95 і 25 Ту-160. Причому на той час Ту-160 були найновіші літаки, стратегічні бомбардувальники в радянському арсеналі. Їх навіть в Росії не було. І ці літаки, частина їх були просто знищені, порізані. Деякі з них навіть не літали жодної години. А 11 літаків стратегічних, 3 літака Ту-95 і 8 самих сучасних з мінімальним використаним ресурсом Ту-160 самолітів були передані в Росії. Крім вказаних 11 літаків, було передано 581 стратегічна крилата ракета класу Х-55. В якості компенсації за заборгованість України перед Росією за використання газу в сумі 285 мільйонів доларів. Але, вибачте, це вартість одного, мабуть, 1,5 літаків стратегічних, не кажучи вже про інші літаки і ракети. От так бездарно було все віддано нашому ворогу. Крилаті ракети, які Україна віддала Росії у 1999 році за газові борги, сьогодні повертаються в Україну, руйнують наші міста і вбивають людей. У російських пабліках навіть народився мем «Ми возвращаємо». Літаки Ту-95, Ту-160, вони підпадали під договір про СНО, як і міжконтинентальні балістичні ракети. Але була ще певна кількість стратегічних бомбардувальників, які не підлягали під дію цього договору. Це Ту-22. І вони також були утилізовані за фінанси американської цієї технічної допомоги. Чому? Тому що пішов цей процес.
Я повністю довіряю тій роботі, яку зроблять технічні виконавці. До України приїжджати буду, перевірятиму. Але в основному в мене до України повна довіра. Були гроші на роззброєння. Американці казали, це ж також стратегічні бомбардувальники, вже є обладнання, вже тут все є. Давайте ми це все вам допоможемо позбутися його. І українська влада на це пішла. Американці виділяли кошти. У нас знайшлись дільці в погонах, в великих погонах, на жаль. Більш всього це були родичі окремих військовоначальників. Вони створили свої фірми приватні, які почали займатися цією ліквідацією, не маючи ні сил, ні засобів, але отримуючи більшу частину тих коштів, які виділяли на роззброєння Сполучені Штати Америки. Порізати самоліти, заробити на цьому кошти, а далі металобрухт, алюмінієві сплави і так далі. Тисячі тонн. Все було вилучено, інфраструктура була вся знищена. Те, що ми сьогодні ліквідували останній літак, це плановий захід для того, щоб ще раз ми могли в світі доказати свою миролюбиву політику і прагнення наше до миру у всьому світі. Ми перестали бути мішенью. Головна проблема – це таке недбале ставлення до розвитку, до нових технологій, до розробки власної зброї, яка могла би зараз стояти в нас на бойовому чергуванні і виконувати ці задачі. Особливо прикро за ракетну зброю. В нас же ж є величезний центр ракетного будівництва в Дніпрі. Це є і конструкторське бюро «Південне», і «Південмаш». За радянських часів це був один з 3 найбільших, найпотужніших виробників, власне, інтерконтинентальних балістичних ракет, ракетобудівництва. На момент розпаду Радянського Союзу 70% всіх стратегічних ракетних боєголовок дніпровського виробництва. Це була величезна частка стратегічної потуги Радянського Союзу була вироблена в Україні. Влада за владою, нові українські влади, вони чомусь за невідомих причин не приділяли жодної уваги до потенціалу, який тоді був успадкований. Більше всього воно залишалось на рівні розробок, зразків опитних і випробувань. Сьогодні, коли Україна просить в партнерів, в союзників своїх оцю далекобійну ракетну зброю, це є системи наземного базування дальністю до 500 кілометрів. Це, власне, та зброя, яку би могли виробляти в Дніпрі. Ми могли би мати свою власну зброю, якщо би було її розроблено і поставлено на серійне виробництво. Скажімо, вже навіть після того самого 2014 року, коли стало абсолютно ясно і зрозуміло, звідки йдуть стратегічні загрози Україні. З іншого боку, в незалежній Україні активно розвивався військовий експорт, зокрема і за сірими схемами, в тому числі і в інтересах приватних оборонних компаній. Україна продавала авіаційну техніку, бронетехніку та засоби ППО. Лише за 9 років, з 2005 до 2014, було розпродано військового майна, техніки та зброї майже на $2 мільярди. Роззброєння – це половина біди. І навіть дерибан майна не вся біда. Армію просто гнобили. Різали бюджети, скорочували чисельність, зменшували платню. І оця зневага постійна під розмови про стандарти НАТО. Звісно, що ті, хто щось умів, міг, вони звільнялися. А молоді не спадало на думку іти робити військову кар'єру. І, відповідно, відбувалася негативна селекція. Найголовніша помилка висвітлила себе дуже чітко вже в 2014 році. Це відсутність армії і відсутність усвідомлення в Україні про те, що держава для того, щоб існувати, повинна мати не тільки поліцію, не тільки президентський офіс, але також армію. Особливо в постімперській ситуації, особливо з агресивним сусідом, який, як Росія, був володарем колишньої імперії і заявляв територіальні претензії на український Крим, зокрема на український Донбас, починаючи з 91-го року. Добрий вечір, дорогі друзі. Я поздравляю вас всіх. Я вітаю вас усіх із перемогою на виборах.
На президентських виборах 2010 12,5 мільйонів голосів українців отримує людина з кримінальним минулим, явний протеже Москви Віктор Янукович. Чи відображали українські політики і парламентські партії світогляд і менталітет українського суспільства? Чому люди обирали саме їх? Чи несуть українці відповідальність за свій вибір? Українські президенти були дзеркальним відображенням суспільства. Кравчук був президентом, тому що 70% країни були пострадянською. Кучма був президентом, тому що він відображав тогочасну економіку. Це була економіка червоних директорів. Я вважаю, що Кравчук трохи недооцінений, а Кучма надто демонізований. З усіма своїми вадами і своїми відвертими гріхами Леонід Данилович був державником. І за це ФСБ йому влаштувало спецоперацію з дискредитації. Питання було саме в цьому. Не в постаті Кучми, тому що Кучма потім хитався туди-сюди, а в настроях українського суспільства, яке не бажало будувати самостійну державність. А через 3 роки реальних проблем економічних, які були всюди по Радянському Союзі, вибрало курс до метрополії. І через 10 років, тому що 2004 року майже половина українців перший раз проголосувала за Віктора Януковича. У 2010 році знову-таки більшість українців проголосувала за Віктора Януковича, який ніколи не приховував своєї проросійської політичної програми. Ми будемо це робити, об'єднуючи свої зусилля з тими партнерами, з ким ми бачимо, нам вигідно це робити. І це, перш за все, Росія. Янукович прийшов до влади, тому що всі ці трансформації капіталістичні, вони залишили величезну кількість людей на маргінесах. І ці люди на маргінесах дуже часто були людьми без роботи або людьми з кримінальним минулим чи теперішнім. Українці, які обрали Януковича, звичайно винні, але я не можу сказати, що вони зрозуміють про те, що я скажу, чому вони винні. Ці українці – продукт занепаду того, що історична амнезія не вилікувана і культивована для них політичними місцевими елітами, тому що так зручно культивувати цю радянську пост. Вони і залишалися в таборі ілюзій, фейків і міфів. Що вони могли обрати? Тобто я можу сказати, це ви винні, а з другої сторони вони не знали іншої альтернативи, вони просто не мали доступу. Коли ти сієш в землю зуби дракона, то з цих зубів виростають дракони, а не пшениця. Так работать нельзя. Так работать придется. Це відомо з часів існування людства. Українці тільки цим після проголошення незалежності займалися протягом 30 років з якоюсь там незначною перервою. Ми з вами переможемо! Тут же треба не дивуватися, радіти, що не пожрали всіх. Міністром освіти часів Януковича був Дмитро Табачнік, який сьогодні є консультантом російських окупаційних адміністрацій і членом путінської партії «Єдина Росія». Табачнік працював, так би мовити, на зближення братніх народів. За вказівкою Табачніка з підручників історії вилучались події, які формували українську націю і державність. Успіх України в економічній, політичній та духовній єдності з Росією та іншими православними країнами, тому що світ стає дедалі складнішим. Така діяльність міністра не вважалась антидержавною, а навпаки, була визначальною в гуманітарній політиці президента Януковича. Це просто агент КГБ. І його роль, вона змінювалася у відповідності від задач. При Кучмі він просто мав сприяти тому, що Україна мала йти туди, куди пішла Білорусь. Він просто програв боротьбу, що було тяжкою поразкою для Росії. Але коли до влади його куратори вже прийшли, він став діяти набагато більш агресивно. І оця його роль в Міністерстві освіти, вона показала взагалі справжні його можливості. Тому що український етнос прекрасно був реалізований в умовах полікультурної та поліетнічної Російської імперії. Він почав з нівелювання української державності, а закінчив нівелюванням українського духу і цивілізації. Оце його роль. В нашій автономії свято проходить народний референдум. У 2013-му звання Героя України отримує регіонал Борис Деч. Не мине й року, як Деч підтримує Росію на незаконному референдумі у Криму. Я буду голосувати за... Я голосуватиму за вступ до Росії, тому що Криму так буде краще.
Загалом серед народних депутатів, які голосували за диктаторські закони 16 січня 2014 року, закони, які криміналізували Революцію Гідності, є 9 героїв України. З початком агресії Росії ще мінімум 5 героїв України допомагали росіянам. Серед них В'ячеслав Богуслаєв, директор Моторсічі. Герой України Богуслаєв уже під час повномасштабного вторгнення постачав українські авіадвигуни для російської армії. Які двигуни ти хочеш купити? Ну, ТВ-3. Будь ласка, скільки тобі треба? Ми продамо, завеземо тобі. Надто часто в незалежній Україні герої і їх гонителі, дисиденти і їхні судді не просто урівнювались, а часто мінялися місцями у соціальному статусі і пільгах. У 1984 році смертельно хворий правозахисник Валерій Марченко був засуджений радянським судом і відправлений в ув'язнення на Урал. Він помре через півроку у тюремній лікарні. А от суддя, який виніс цей вирок, зробив блискучу кар'єру в незалежній Україні, очолив Київський суд, отримав нагороди і високу пенсію. Інший суддя, який у 1987 році засудив до розстрілу вояка УПА Івана Гончарука, отримує сьогодні пенсію у понад 200 тисяч гривень на місяць. Відмову на прохання про помилування від Івана Гончарука підписала голова Верховної Ради радянської України Валентина Шевченко. Всі ми звертаємося до вас з проханням хвилиною мовчання. Зараз почтити пам'ять великої жінки України Валентини Шевченка. У 2020-му український парламент встане майже у повному складі для вшанування її пам'яті. Це не в нас герої і кати перемішані. Це сталінська стратегія, а у нас не завершена десталінізація, чи то пак деколонізація, ширше кажучи. Ми не можемо толерувати тих, хто 30 років тому здійснив злочин по відношенню до України, а сьогодні просто в затиші спокійно відпочиває, не долучений до політичного життя. Ми не повинні їм це пробачати. Радянська політика, коли ми гори трупів маємо, ми убитих маємо, а винних не маємо, жертв маємо, а де кати, а хто вбив Володимира Івасюка? І всі знають, що Володимира Івасюка вбило КГБ, і всі знають, що Аллу Горську вбило КГБ. Ніхто не названий, ніхто не вказаний, ніхто не винний. Взагалі, провадженням репресивної колоніальної політики в Україні 70-х, 80-х, ці люди залишилися при владі. Що були достатньо враховані заслуги дисидентів, мені тяжко судити, бо я сам дисидент. Можу сказати, що ні, не були. Бо для більшості людей це не було прикладом і зразком. Більш того, дисиденти дратують багатьох тим, що вони говорять правду, коли інші змушені мовчати. Піднімається як з краю сидів і закликає всіх, хто протестує проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги. Українці мало знають дисидентів, українці практично, особливо молодь, не читає їх твори, мало знайома з їх біографіями і, на жаль, не переймається практично їх долями. Не тільки тих, хто загинув в боротьбі за незалежну Україну або за права людини в рамках Гельсінської спілки, але навіть тими, хто вижив. Там бувають ганебні випадки, коли дисиденти ледь-ледь не перебиваються на мізерну пенсію. Протягом всіх цих років, 30 з лишнім років незалежності, чомусь вони не стали якимось живим каноном якоїсь крутості, сміливості. Недостатньо якихось фільмів, які розказують, про чого варто була ця боротьба. В Україні наразі немає єдиного пантеону героїв на зразок Арлінгтонського національного цвинтаря у США. Вже після розпаду СРСР Руський мір зумів узгрупувати військовий некрополь у Київському парку слави. Ми могли перепоховати сюди, до цих могил, прах українських героїв різних воєн і армій. І воїнів УПА, і армії УНР, і героїв КРУТ, і Української Галицької армії, тобто усіх наших. Але парк лишався пантеоном радянським. Так само інший, Маріїнський парк – це ще один великий некрополь, де поховані дуже різні люди, часом ідеологічні вороги, більшовики та УНРівці, білогвардійці і гетьманці. Втім, більшість поховань була зрівняна із землею ще за радянських часів.
В незалежній Україні у Маріїнському парку залишились переважно радянські і російські ідеологічні мітки. На превеликий жаль, у нас не було спільних героїв і не було належного вшанування героїв. Героїчний супротив фашистським загарбникам чинили мужні борці за незалежність України, воїни УПА. Українці боролися в різних арміях. У нас була висока інфільтрація усіх інституцій, усіх державних органів російськими агентами вплив. З іншого боку, у нас було населення, яке не мало практик ось цих, не мало досвіду вшанування. Воно не знало, як це робити. Ми й досі не знаємо, досі вчимося, як це робити. Закон про створення військового кладовища Верховна Рада України ухвалила ще у травні 2022-го. На момент виходу цього епізоду будувати так і не почали. Не можуть дійти згоди щодо місця. Родини загиблих захисників України все ще чекають на національний військовий некрополь. Здавалось, Революція Гідності дала потужний поштовх до спільного переосмислення минулого. Нарешті зникнуть тисячі радянських вулиць і площ та пам'ятників Леніну. Парламент приймає декомунізаційні закони. Однак і тут українці розділяються в думках. Правозахисники кажуть, що декомунізація не відповідає європейським стандартам прав людини і нав'язує ідеологію. Частина українців сприймає деякі тоталітарні символи як пам'ятки культури і вважає їх знесення актом вандалізму. Коли на Бессарабці впав Ленін, я пам'ятаю, навіть деякі з моїх друзів казали, що так не можна, це варварство, це вандалізм, так робити не можна. Для них це було щось таке проти цивілізації, цивілізованості. Тобто ці методи, вони були занадто радикальні. От стоїть пам'ятник, треба підписати паперів, узгодити з великим колом людей, що його має бути знесено. Зносили на бульвара Тараса Шевченка пам'ятник Леніна, а мама моя в селі живе і каже, ну чим він людям мішав? От ми, наприклад, коли одружувались, цей пам'ятник для нас як пам'ять. Падіння Леніна на Бессарабці, я був його свідком. Абсолютно якийсь невисокого зросту божий одуванчик в інженерних окулярах, такий дідусь відштовхує якогось цього підлітка, вириває в нього кувалду і починає кувалдою бити по Леніну. І щось примовляє, щось типу, що виражає його ставлення до комунізму. Було видно, що це відповідь громади, київської спільноти на десятиліття ігнорування запитів, щоб прибрати цю ганьбу кудись в музей чи куди. Чому був настільки сильний опір топографічній деколонізації? Діти будуть гасати і дуже будуть раді, бо вони дуже люблять і знають, хто такий Георгій Константинович Жуков. Що рухало людьми, які боролись проти перейменування проспекту радянського воєначальника Жукова на проспект правозахисника Григоренка у Харкові. Для явної більшості людей це не питання ідеологічного вибору, там якихось серйозних міркувань. Це просто питання зручності, ліннощів, що я так до того звик, ну і най буде. Він мені не мішає. Я вже до нього привик, я тут живу, скільки з ним. Та він мене охороняє. При тому ми не маємо забувати про те, що так, ну тут же ж все ж таки Російська імперія століттями була. І комуністична, тоталітарна влада тут була понад 70 років. Вплив шалений на свідомість людей. Образи героїв такі канонізовані, образи злочинців, образи, які не треба взоруватися, образи, які треба ненавидіти. Це дуже просто. І раптом приходить якийсь інтелектуал, історик, там, філософ, літературознавець і кажуть, ну тут не все так просто. Тут от з цим персонажем не так, як от вам в підручниках совєтських розповідали. Це дискомфортно, це травма. Те, що стосується подавання імперського спадку, воно взагалі 300-літньої давнини. Ми часто працюємо з наративами, виробленими, зокрема, європейськими найтоповішими просвітниками там, часів Катерини II. Дуже часто оцей процес подавання імперського впливу, імперської культури, російської культури перемішувався з радянським. Надзвичайно складна і заміфологізована пам'ять про Другу світову війну теж зрослася з цим блоком радянських ідеологем
фактично з комунізмом позросталося. І проблема полягала в чому? Чому от ці історії з Кернесом, з Трухановим? Тому що оце імперсько, радянсько і пам'ять про Другу світову війну було сплавлено в те, що називається зараз скрепи. І воно фактично закон про декомунізацію і наступні закони кидали виклик цій скрепі. І в суспільство воно падало непідготовлено, насправді добре не підготовлено. Тому що суспільство не мало нормально розвиненої дискусії, діалогу щодо цих проблем. Передусім, в Україні справді жило тоді величезна частка людей, які не вважали себе українцями, не почували себе українцями, які вважали себе російськими або совєтськими людьми, яких доля, уклад Совєтського Союзу заніс в Україну, і просто тут вони осіли, і вони не відчували жодної потреби ідентифікації. Очевидно, це викликало в них шалений протест, бо вони не розуміли, чому вони змушені тепер коритися оцій волі, оцій гадано нової ідентичності. На жаль, декомунізація, вона потрібна, вона обов'язкова, але вона вже не так спрацює, як вона спрацювала б в 90-ті роки. Тому що оті комуняки, вони вже породили наступне покоління, в яких немає комуністичної ідеології, які вже, може, навіть і в Совєтському Союзі не жили. Але вони передали от своїм нащадкам, я маю на увазі не біологічним нащадкам, а от цим нащадкам негативного відбору. Вони передали весь цей цинізм, все це невігластво. І заспіваємо щось по-російськи. Ну, я думаю, що вона не є в списку декомунізованих. Тому що це гарна лірична пісня. Хай їм грець їх декомунізацію. Такого снігопада, такого снігопада. Інша частина людей, в іншої великої частини, теж немалої частини людей, говорило їхнє дуже-дуже глибоко приховане почуття провини за власну колаборацію, провини за те, що вони дали себе зрусифікувати, про те, що вони дозволили на русифікацію і совєтизацію своїх дітей задля якихось вигод і преференцій. Вони зреклися своєї питомої тотожності. І коли постає питання про українство, про мову, воно відразу конфронтує з цим почуттям провини. І тоді це є дуже потужний захисний механізм. Мовляв, це є атака на всю мою стратегію життя. Я дуже переживаю за всіх дітей, абсолютно. І я приїхала для того, щоб був мир, щоб не було Майдану, щоб було спокій, щоб ми жили мирно і щасливо. Навесні 2023 року парламент нарешті ухвалює закон про деколонізацію та дерусифікацію. У розпал війни під російськими ракетами і бомбами Україна починає стрімко очищатися від маркерів імперії. Ми просто мусимо змінити ставлення до того. Ми мусимо зрозуміти, що це, по-перше, не є жодна велич, а по-друге, що це не наша велич, а російська культура. Я вас запевняю, наступні 100 років для нашої культури пройдуть в контексті, якщо не боротьби з російською культурою, то репозиціонування з російською культурою. Тому що ми дуже тісно пов'язані з російською культурою. В силу того, що ми, вибачте, причетні до її створення. І ми не можемо робити хірургічну операцію або мікрохірургічну операцію, яка потрібна тут, сокирою. І не можемо ігнорувати це. Велика частина суспільства навіть не те, що вірить, а так якось має таке автоматичне припущення, що важливі ідеї виробляються не в нас тут, а десь в світових столицях. І ось треба до тих світових столиць приєднатися. Тобто оця зміщення центральності в свою спільноту. Коли ти готовий починати інвестувати тут. Тому що найталановитіше і найцікавіше може вирости тут. Мені видається, ми тільки на початку цього процесу. І ці перші 30 років ми долали швидше цю периферійність. То є питання просто знаходження критичного місця. Це не означає, що ми мусимо тепер очистити весь символічний лад нашого існування від російської культури. Ні. Але ми мусимо знайти її місце, і ми мусимо знайти спосіб такого її прочитання, яке буде, власне, давати відповіді в тому числі на питання, чому ми так довго були від неї залежні.
Ви завважте, до речі, як радісно люди відкривають те, від чого їх було відлучено, і як намагаються надолужити, дочитати вже в дорослому свідомому віці. І якось своїм дітям намагаються забезпечити якусь україноцентричну освіту зараз, щоб ці діти розуміли, що таке Україна, і чому за неї треба воювати, і чому варто за неї воювати, і хто ми, і що ми, які сини, яких батьків. Ця війна змінила українське суспільство. З'явилася ідея того, що держава – це не обов'язково чужий, це не обов'язково визискувач. З'явилася ідея того, що держава є потрібна, що держава є українська, вона в інтересах людей. Якщо ви думаєте про національну ідентичність, то вона не є біологічною і не є чимось, що зафіксовано історією. Культура – це те, що розвивається і формується за допомогою людей. І я гадаю, що сама по собі війна відіграватиме надзвичайно важливу роль у майбутньому України, оскільки українці намагаються пояснити собі, хто вони такі, хто їхні герої, на кого вони рівняються. Ти, будь вірний, то загину нам Україна вище понад все. Ми тепер знаємо, хто ми знаємо, з ким ми. І знаємо, хто з нами. Це дуже велике досягнення взагалі української історії, української політики, що ми направлені на світлій стороні нарешті. Нарешті ми не за Гітлера, не за Сталіна, а за Антанту. Ми стаємо тим, ким мусили давно стати. Ми стаємо одним з елементів великої гри добрих проти поганих. От і все. Ми зробили чимало помилок, іноді здавалося фатальних. Але попри усі наші помилки, українська національна ідея таки встояла. Настільки життєздатною і потужною вона виявилась. Ми збереглися завдяки людям, для яких різниця завжди була. Старі травми і набиті гулі зробили нас сильнішими. Ми відкриваємо сьогодні цю силу і стійкість одночасно і для себе, і для світу. Країна невивчених уроків нарешті стає дорослою і відповідальною.